У центрі обслуговування платників податкової інспекції Ужгорода з нового року щодня черги. Підприємці приходять одержати консультації щодо встановлення в закладах розрахункових кас чи відповідного програмного забезпечення. Серед відвідувачів – Марина. Дівчина давно мріє про створення всеукраїнського простору кулінарів-однодумців, де б можна було ділитися досвідом приготування страв і популяризувати закарпатську кухню. З цією метою зареєструвала громадську організацію. Нещодавно написала бізнес-план, одержала статус фізичної особи-підприємця третьої групи, адже вирішила паралельно займатися кейтерингом – виїзним ресторанним обслуговуванням. До січня місяця в мене був якийсь чіткий план дій, то зараз закони помінялися, треба встановлювати касові апарати, треба встановлювати спеціальні програми, ну, тому зараз я прийшла в податкову, щоб дізнатися, як це все зробити, щоб це було все в межах чинного законодавства. Я так питала тільки по людям. Є в магазинах, мені деякі дівчата казали, власники магазинів, що вони скачали якусь програмку з інтернету. Деякі дівчата мені казали, що скачали, і ця програмка була безкоштовна. Деякі казали, що ця програмка була коштовна. Тобто, ну, в межах 2-2,5 тисячі гривень. Термінал тепер мусить бути так само під'єднаний до касового апарату. Програмне забезпечення понад місяць уже використовується при здійсненні розрахункових операцій клієнтів в одному із книжкових магазинів Ужгорода. Кажуть, зручно, швидко, легко у застосуванні. Я би сказала, відсотків 40 клієнтів користуються оплатою картою. І зараз, особливо, коли з'явилася ця є-підтримка, можна заплатити 1000, то ще більше людей стало платити от карткою або телефоном. Користуємось програмою вже трошки більше місяця, встановили її недавно через такий великий попит на неї. Тут треба було освоїти одну додаткову програму. Вона виглядає як датабаза, досить легка та зручна у користуванні. Ну, тобто нам декілька годин і ми всьому розібралися. Попри порівняно спрощену процедуру встановлення програмного забезпечення для розрахунку покупців, ужгородські підприємці в більшості випадків обирають для свого закладу касові апарати. На ринку їх бракує через попит в усіх регіонах України. Відповідно, чекати на реєстрацію щонайменше 3 місяці. В Державній податковій інспекції, зважаючи на це, поки що під час перевірок не застосовують санкції щодо єдинників, адже розміри штрафів чималі. Для прикладу, якщо не буде проведено, не видано фіскальний чек і не проведено по касі, по касовому апарату чи по програмному реєстратору розрахункових операцій, то перший раз це буде санкція в розмірі 100% вартості проданого товару. Якщо це повториться ще раз, це буде вже 150%. Значні санкції є від 30 неоподаткованих мінімумів, а на сьогодні це 72 тисячі з копійками, до 50 неоподаткованих мінімумів за різні порушення щодо проведення таких розрахунків. Виведення з тіні прибутку та легалізація доходів – першочергова мета впровадження в закладах касових апаратів чи відповідного програмного забезпечення для розрахунку клієнтів. Наразі ним користуються лише 200 підприємців-єдинників Ужгорода.